В окупантів горять кораблі. Одразу два. Більше того, повідомляють навіть про загиблих. Усі деталі дізнаєтесь просто зараз. В Азовському морі горіло судно окупантів. Росіяни зазнали втрат. Про таке повідомляє Головне управління української розвідки. В ГУР опублікувало перехоплення, в якому йдеться про те, що 29 лютого в акваторії Азовського моря зафіксували пожежу на одному із катерів берегової охорони прикордонної служби ФСБ держави-агресора. Давайте коротко подивимось. Збирається кількість жертв. Скоріше дійсно. Пожар, ходова рубка, связь відсутствує, кількість жертв ноль. Я второй прийом. Я десятий прийом. Количество пострадавших увеличилось до 5. Необходима срочная аварийная группа для локализации возгорания. Вогонь охопив ходову рубку російського судна. Ворог поніс втрати у кількості 5 окупантів. Екіпаж катера терміново запросив евакуаційну групу. Причини пожежі на катері уточнюють. Але не катером єдиним, друзі. Сьогодні в Росії загорілося ще одне судно. Криголам Єрмак. Яка іронія, чи не так? Так ось, сталося це якраз під час послання диктатора федеральним зборам. Ну, поки той розповідав про непобідіму Росію, в тамтешньому МНС кажуть, що без постраждалих. Площа пожежі сягнула 20 квадратів. На відео з місця події видно сильне задимлення. Подивимось також, як це відбувалось. Роз-ЗМІ тим часом не можуть визначитися з офіційною версією пожежі. Одні пишуть, що спалахнуло сміття, інші запевняють, що пожежа могла початися нібито через зварювальні роботи. А поки в окупантів палає, я нагадаю, що Україна методично знищує ворожий морський флот. Так, в ніч проти четверга, 1 лютого, воїни спецпідрозділу ГУР знищили ракетний катер «Іваневець» Чорноморського флоту Російської Федерації. За даними розвідки, вороже судно перебувало на рейді озера Донозлав в тимчасово окупованому Криму. Внаслідок низки прямих влучань у корпус російський корабель зазнав пошкоджень, несумісних із подальшим рухом. Так би мовити, отрицательно всплив. Друзі, обговоримо цю історію разом з нашим наступним гостем. До нашого ефіру долучається в ці хвилини пан Павло Лакіщук, керівник безпекових програм Центру глобалістика «Стратегія-21». Радий бачити вас. Добрий вечір, пане Павло. Добрий вечір. Слава Україні. Героям слава. Спасибі, що знайшли для нас час і вийшли на зв'язок. Ну що ж, це ж історія про те, що Російська Федерація втрачає флот або плавзасоби від країни, в якої фактично флоту немає. Ну, до слова, що стосується Цезаря Кунікова, він затонув в такому районі Чорного моря, колись там в Другу світову війну був потоплений німцями госпітальне судно «Вірменія», з великою кількістю дуже людей, жертв. От, і його півстоліття не могли знайти, не знайшли досі, тому що там материковий схил, і якщо судно падає, лягає на дно, то воно по тому схилу котиться на величезну глибину, хто зна куди. Так що говорити, що Цезар Куніков отрицательне всплиття, ну це ще він продовжує рух, причому рух в подводному положенні до центру Чорного моря. Щодо Єрмака стосується, ну це не дуже цікава інформація. Насправді це дизель-електричний Криголам сів в морпуті, розмурпуті, власне, один з доволі старих криголамів, ну, порівняно. Молодше мене років 30, йому здається. Свого часу був таким одним з розкручених російських криголамів. Ну, зараз, як і більшості з них, на відміну від китайських, потихеньку наступає гаплик. От, і це судно теж було виведене з експлуатації. Ну, а далі, як у росіян завжди. Я пам'ятаю, на Далекому Сході, як виводили з експлуатації великий розвідувальний, атомний розвідувальний корабель «Урал», як виводили з експлуатації авіаносні кораблі «Мінськ», «Київ». От. Те, що вони вигорали, стало, було наслідком того, що, ну, а якщо воно вже стоїть, то куди матроси сміття скидують, правильно,
з верхньої палуби, все скидається в трюм, туди ж кидаються бички, тут асоціація з крейсером «Москва» пряма, але в даному випадку безпосередня. Ну, а далі така утилізація шляхом спалення всього зайвого. Що стосується прикордонників, це цікаво і це добре. Відзначу, що це ситуація відбулася в Азовському морі. От туди у нас доступ доволі обмежений, якщо говорити про морські дрони. Тому що для того, щоб прорватися в Азовське море, треба потопити спочатку Кримський міст. От, вся російська байда, починаючи від Чорноморського флоту, сили засобів протиповітряної, протикорабельної, протидиверсійної, протидесантної оборони, і заканчуючи Росгвардією, навіть вони сторожать цей міст і Керченікальський канал. От, то, що сталося з російським прикордонником, невідомо. Ну, можна припустити, але цілком могли вони і самі постаратись. Якщо горить рубка, це дуже добре, тому що особливо не на великих кораблях, все управління концентрується в рубці. І коли виграють кабель траси, ну, потім судно це щонайменше переходить в розряд капітального ремонту на дуже багато років. В гіршому випадку до капітального ремонту, до розборки на гулки. Звісно, що прикордонники, вони теж слабенькі такі мереходи. І те, що боротьба за живучість була організована, як завжди, ну, результат на лице. Ну, нам, власне, байдуже, як їхнє здоров'ячко, ну, чим менше його, тим краще. Мінус одна одиничка. А для нас це плюс. Пане Павло, хотілося б у вас запитати ще про те, що сьогодні там наговорив Путін. Зокрема, в частині ядерного компоненту. От він сказав про те, що там невдовзі росіяни побачать випробування Сармату, роботу Сармату, він сказав. Що це означає? Чи будуть випробування, навчання, або, можливо, дійсно вже ядерні випробування, випробування з ядерною компонентою. І друге, та номенклатура зброї, яку він озвучив, я сьогодні з класним спеціалістом спілкувався у цій сфері, він сказав про те, що, ну, це все, вибачте на слові, старьо, ми не знаємо, там літає воно чи не літає, але хизуватися цим постійно сенсу немає, тому що ці зразки були розроблені в Радянському Союзі, ще там, починаючи від початку 50-х років, ну, якщо там про конкретні види зброї говоримо, які сьогодні Путін назвав, то чи є чого боятися? Давайте тоді так нагло, можливо, дещо запитати. Ну, боятися, звісно, треба, але не так вже... Як говорив Путін. Ну, почнемо з простого. Хвалився він кінжалами, хвалився. Застосовуються вони СВО, застосовуються, збивають наше ППО російські кінжали. Не всі, на жаль, не всі засоби протиповітряної оборони наші з цими кінжалами справляються, але можна поритись в зведеннях Генерального штабу і порахувати, вже за десяток перевалили цих збитих кінжалів. Це, я нагадаю, це ті ракети, які вони запускають з Мі-31. От коли оці тривалі тривоги по півтори години. Це наступне, чим хвалився, цирконом. Цирконом було бойове застосування, було збитий. Збитий, стріляли по Києву, вже розвідка України і відповідні інститути вже показали, на лівому березі з Києва прилітав циркон, збили. Так що працюємо ми по цим цілям, і це однозначно не вундервафи. Безумовно, що в Росії, можливо, ну, швидше за все, російські громадяни в своєму запалі побідобєсія дивляться російські ЗМІ, і більш нічого не дивляться, а там зрозуміло, там до зведення Конашенкова про те, що всі ракети в ціль, всі літаки теж, що попадали, теж полетіли в ціль. По Сармату. Ми припали на такий період, там, 50-х, 60-х роках, я не застав, звісно, думаю, всі не застали. Ну, я теж якось. Про випробування ракет з боєголовкою, з ядерною, я не чув.
Є два варіанти: випробування ядерної боєголовки, а бомби, грубо кажучи, це малоймовірне. А випробування балістичної ракети, ну це зазвичай вони з Баренцевого моря чи десь цієї там в тому ж районі від Мурманська з полігонів стріляють цією балістичною ракетою на Камчатку. До полігона Кура. Ну, треба зрозуміти, що там пів Камчатки це величезний такий полігон, так собі. Ну і більшість ракет потрапляють в район полігону. Тобто, плюс-мінус, вони до Камчатки туди сівморпутьом долітають. Бувають випадки, коли норвежці кажуть, о, якесь було незвичайне природне явище. Ну, насправді, то якась російська ракета летіла зовсім не в тому напрямку, крутилася і догоряла. Таке теж буває частенько. Цікаво, слухайте. У нас не так багато, на жаль, часу залишається, але хочу запитати про, як це, незламність в риториці Макрона, який фактично назвав свої слова зваженими про відправку західних військ до України. І він каже про те, що це достатньо серйозні теми. Кожне моє слово на цю тему зважене, продумане і вивірене, каже він, відповідаючи на питання журналістів під час відвідування там Олімпійського села літніх ігор 2024. Мова йде про те, що Макрон один з лідерів Європи, який заявив про можливість, невиключність відправлення європейських військ до України. Так, і нехай там деякі лідери відмовились, але він все одно продовжує стояти на своєму. Це дуже потужна політична позиція. Безумовно, я нагадаю, два роки тому, пригадайте, що говорили наші європейські партнери в більшості своїй. Там на Україну Росія напала, ну, ми будемо поставляти бронежилети і медичні пакети, каски в кращому випадку. Але зброю поставляти Україні не будемо, тому що це приведе до ескалації. Минуло два роки, зараз обговорюють, та ж Франція створює ракетну коаліцію ракет дальнього радіусу дії. Генсек НАТО каже про те, що Україна, німці навіть кажуть про те, що, власне кажучи, Україна може своєю зброєю бити по території, не тільки по окупованій території, а по території Росії. От такі тектонічні зрушення. І якщо ще певний час назад при згадуванні навіть при миротворчих підрозділів на лінії розмежування в Україні, там виставлення, казали ні, це тільки рішенням Радбезу ООН, а в Радбезі ООН сидить Росія не погодиться, значить, ніяких миротворців там не буде. Вже, якщо один лідер з трійки, Британія, Франція, Німеччина, Європейської, заговорив про таку можливість, і більш того, він як лідер великої ядерної держави, Франція – ядерна держава, озвучив те, що в кулуарах європейських вже функціонує. І на те, що так багато лідерів відгукнулося відразу ні, поки що ми нічого не плануємо, це свідчить про те, це позитивний теж сигнал, це свідчить про те, що вони такі варіанти вже розглядають. Ну і згодом цілком можливі різні варіанти. Я тут з цієї точки зору скажу, що це хороший сигнал, а ми поки не розраховуємо на іноземних солдатів. Ні в якості миротворців на лінії розмежування, навіть в якості якогось там технічного персоналу. Дайте нам зброю, допоможіть нам зброєю, і ми справимося самі. Україна вже продемонструвала, що її збройні сили одні з найпотужніших в Європі, а я думаю, що навіть не одні з найпотужніших, а найпотужніші в Європі, і здатні боротися з тим ворогом, який на нас напав. Ми ще можемо,
як то кажуть, підсоки, бити європейцям, якщо станеш дуже гаряче. Спасибі вам за той час, який ви нам приділили. Дякую за вашу аналітику. Бережіть себе, до зустрічі.